Під час бойового завдання він потрапив під російський обстріл та отримав численні поранення. Андрій Атаман, військовослужбовець 55-ї артбригади «Запорізька Січ», ділиться. Це був найстрашніший день в його житті. 8 липня у мене день народження, 7 липня пів 11 ранку я отримав тяжку травму. Спина, шия, голова, осколки, перелом ноги. У нас в машину прилетів безпілотник «Ланцет». От, і вийшло так, що я був найближче до цієї враження. Андрій нагороджений Золотим Хрестом. Чоловік воював на Донецькому напрямку з 2021 року. Служив водієм бойової машини. У мене була гармата і, наприклад, там 50 снарядів в кузові. Я за них відповідаю. Нам дали команду зайняти позицію, стрельнути там туди. Ми повинні зайняти певну позицію, відстрілятися, підсипитися, забрати хлопців і уїхати. Чоловік розповідає, доводилося працювати і за декілька кілометрів від окупантів та під щільним ворожим вогнем. Бувало таке, що ми води або в туалет не можемо сходити, тому що йдуть обстріли, або треба працювати. Було таке, що по 200-250 кілометрів ми накручували. Це і Бахмутський напрямок, треба на Авдіївський ми поїхали, відстрілялися, Мар'янський, Трудове, Углідар, Велика Новосілковка. Андрій ділиться. На фронті, аби не падати духом, згадував своє рідне місто – Пологи, які нині окуповані ворогом. Розповідає, будинок, який він побудував власними руками, армія РФ знищила ракетами. 6 березня до нас зайшли в місто Пологи. Зразу все окупувалося, закрилося, доступ до всього. З матір'ю зв'язку не було. Мати все в вересні 22-го року померла. Після отриманих травм відтепер Андрій працює в роті охорони. Але попри пережиті події та поранення, має бажання повернутися на фронт, аби деокупувати рідні землі. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.